Вітаю вас на телеканалі «Київ». З вами програма «Школа права» та я ведучий адвокат Олександр Панченко. Наша тема – як виявити та реагувати на факти розбещення дітей. Вже за мить. Наша тема – як виявити та реагувати на факти розбещення дітей. Гість нашої програми – юрист-кримінолог Ганна Маляр. Доброго дня, Ганна. Доброго. Ганна, скажіть, будь ласка, наскільки поширені на сьогоднішній день злочини проти дітей? Та мається на увазі злочини статевого характеру? Треба сказати, що якщо ми переглянемо статистику, то ми побачимо, що цих злочинів нібито небагато. Але насправді це злочини з великим рівнем латентності, тобто прихованості. І це означає, що ті офіційні дані, які ми маємо, це верхівка айсбергу. І слава Богу, що правоохоронці теж про це знають. Тому що переважно такі злочини вчиняються всередині сім'ї. І про них стає відомо тільки, якщо це помітили в школі або садочку. Тобто так. Із сім'ї, як у нас кажуть, сміття не виносять з хати, так. У нас із сімей це не виносять. Тому насправді поширеність цих злочинів в кілька разів вище, ніж та статистика, яку ми маємо зараз. І треба сказати дуже страшну тенденцію. В зв'язку з тим, що в Україні є і політична, і економічна криза, і є війна на Сході, ситуація з статевими злочинами проти дітей ускладнилась. Тобто кількість таких випадків збільшується саме у Східному регіоні. А з чим це зв'язано? Чому так? Є наукові гіпотези щодо цього, тобто вони не доведені науковим шляхом, але все-таки фахівці припускають, що це пов'язано із складним психологічним станом, у якому знаходяться місцеві жителі. І це породжує різного роду девіації, в тому числі і такі. Тобто статеві злочини проти дітей – це якісь психічні розлади чи психологічні, так? Бувають різні ситуації. Буває, що до таких злочинів вдається людина, яка дійсно має певні розлади і дійсно підлягає лікуванню. А буває так, що це лише наслідок розбещення людського. Це може бути наслідок безкарності, тому що от минулого тижня була виявлена сім'я, де декілька років поспіль батько застосовував статеве насильство до дітей. Діти кажуть, що десь близько 3 років. І через його безкарність, через те, що мама не повідомляла правоохоронцям, він, по суті, дозволив собі ці дії. З мого спілкування з мамою, я зробила для себе висновок, що вона знала. Скажіть, будь ласка, Анна. Ви являєтесь учасником розробки нового законопроекту про боротьбу з насильством сім'ї, про боротьбу з педофілією, співавтором, наскільки я пам'ятаю. Скажіть, будь ласка, от категорія, що таке педофілія? Як розмежувати? Де кордон від до? У нас дуже багато міфів щодо цього слова педофіл. У нас всіх осіб, які гвалтують або розбещують малолітніх, називають педофілами. Але насправді педофілія – це медичний термін, а не юридичний. Це діагноз, який встановлюють лікарі-психіатри. Тобто, якщо у людини є така психіатрична хвороба, це певний такий розлад статевого потягу, в неї є потяг до дітей, її ставлять діагноз педофілія. Але такий діагноз автоматично не означає, що ця людина буде гвалтувати дітей. Тобто, як буде розвиватись цей діагноз, ніхто не знає. Тому частина людей, які хворі на цю хворобу, буває, що реалізовуються досить соціально корисно. Вони можуть стати, якось творчо себе проявити, там і дизайнерами вони бувають, і вони там і кіно створюють, і ще дуже багато опановують професію, і політиками стають. А частина людей все-таки вдається до насильства. Разом з тих, з того широкого кола, хто розбещує дітей, домагається, гвалтує, педофілів, оцих з діагнозом, дуже мало, це одиниці. Всі інші – це абсолютно здорові люди. В своїй більшості, там, більше 99 випадків із 100, це чоловіки, які не мають жодних підстав вважати їх хворими і якось до них ставитись поблажливо. Зрозуміло. У нас дзвінок до студії. Так, слухаємо вас.
дня. Доброго дня. У нас до пані Ганни саме таке питання. Ось ви кажете про насилля проти дітей. Скажіть, будь ласка, саме де, саме як розділити, де межа між гігієнічними процедурами і розбещенням дитини? Пояснюю ситуацію на практиці. Батько з мамою в розлученні. Дитині 3 роки. Дитина живе з батьком. Він її миє. Ну, миє попку, миє, ну, самі розумієте, дитинку 3 роки, як треба 5 змивати. Сама мама сам пише заяву, що батько її розбещує. Вибачте, де тут розбещення? Дякую за відповідь. Дякую вам за запитання. Якщо ми не говоримо про факт насильства, коли очевидні наслідки для дитини, то потрібно спиратися виключно на думку експертів. Тобто ми навіть вже тут припустити самі не маємо права. А експерти встановлюють, да, це буде проведена психологічна експертиза, так, будуть розмовляти з дитиною, можливо, можна буде знайти якісь інші докази, і вони будуть визначати, чи є в цій ситуації розбещення малолітньої дитини. Але якщо от у чистому вигляді взяти вираз «мити дитину», то, звісно, що в цьому немає ніякого розбещення. Так. Але якщо мама подає заяву, можливо, у мами є якісь інші факти і докази. Ну, от, приміром, я вже розбиралася з такою історією, де тато казав, що я виключно там гігієнічні в мене були, значить, цілі помити дитину. Але мама пред'явила потім на слідстві фотографії, які підтверджували, що окрім цього були ще й інші дії, які спонукали і написати заяву. Так. Тобто, з ким повинен працювати психолог? Я так розумію, це з дитиною. Ну, для дитини завдається непоправна шкода, особливо, якщо дитина усвідомлює, що відбувається. Так. Тому що буває таке, що дитина 2-3 роки, вона не розуміє характер цих дій, і тоді ми можемо говорити, що, можливо, це пройде безслідно для її психіки. Ну, принаймні, от якісь дії розпусного характеру. Якщо ми говоримо про вже статеве насильство, безумовно, що це буде завдано в будь-якому випадку непоправна шкода дитині. Але потрібно розбиратися, що там і в сім'ї відбувається. Тому працювати потрібно не тільки з самою дитиною, а працювати потрібно з батьками, але найчастіше таким розбещувачем або гвалтівником стає відчим. І те, що ми говоримо про це в ефірі, це дуже корисно для всіх мам, щоб вони були насторожі і розуміли, що такий ризик існує, коли є в сім'ї відчим, і цей ризик значно вищий, ніж коли це рідний тато, хоча є і такі страшні випадки, коли і рідний тато вдається до таких ганебних дій. Так, а от по питанню нашого глядача, от якщо маленька дитинка, 3 роки, з нею не може працювати психолог, яким чином йому довести, що не було з його сторони якихось розбещень відносно своєї дитини? Ну, в даній ситуації слідство повинно навпаки довести його провину, якщо не доведе, значить він не винуватий. Якщо немає жодних доказів, ну, приміром, немає фото, немає свідків, немає якихось слідів на тілі дитини, немає якихось, ну, це ж знаходять ще предмети сексуального характеру, так, які так, можуть зберігатися десь поряд із дитячими іграшками, отакі речі, да, які можуть слугувати не прямими, але доказами. Якщо всього цього немає, то за великим рахунком доказової бази і немає. І тобто тут просто не потрібно не перейматися і займатися далі вихованням своєї дитини. Більше того, якщо батько вважає, що він абсолютно чистий у своїх намірах щодо дитини, але мама не вгамовується, тоді можна ставити питання, наскільки мама потребує допомоги психолога чи психотерапевта. Ну, можливо, просто там батьки розійшлися. Ну, буває та взаємна помста, коли заручником стає дитина. Так. Справа в тому, що і діти іноді з помсти батькам заявляють про домагання щодо них. І були виявлені такі випадки, коли, приміром, дуже жорсткий тато, який дуже так авторитарно ставиться до дитини, дуже багато заборон, іноді застосовує навіть фізичні покарання. Так. І тоді діти вдаються до того, що вони повідомляють, а от були домагання, аби помститися. Тому це дуже складні справи і дійсно там дуже серйозно потрібно працювати слідство на це. Так, дякую вам. Скажіть, будь ласка, а як стає дитина жертвою? Що відбувається до злочину?
Це зазвичай, ну, найчастіше історія всередині сім'ї. Але на сьогодні стають поширені оці випадки, коли дитину десь там схопили на вулиці. Так? Або випадки, коли зловмисник познайомився з дитиною через інтернет, призначив їй зустріч, і дитина прийшла на цю зустріч, і потім вже відбувається насильство. Так от дуже важливо, що в цьому механізмі, якщо ми говоримо про чужих людей, грає велику роль те, що дитина не має близького спілкування з батьками, вона потерпає від того, що їй не вистачає якихось елементарних речей, і той чужий дядя заманює дитину, скажімо, на гаджети, на телефон, на якийсь планшет. Якщо менша дитина, то котики, собачки, цукерки. І дитина іде. Якщо ми говоримо про сім'ю, то це зазвичай авторитарні батьки, де дитина боїться поскаржитися навіть мамі, якщо з боку там тата чи відчима таке відбувається. Щоб не було застосування сили. Так, і це таке, знаєте, пуританське виховання, коли дитина – це як такий раб, з яким батьки можуть робити, що хочуть. От якщо дитина так вихована, вона більше є в неї шансів стати жертвою статевих домагань чи розбещення. Чому? Тому що батьки з дитинства повинні дитину прочити, що до твого тіла ніхто не доторкається, тільки мама в гігієнічних цілях. Все. Так. Якщо дитина повністю забита в дуже жорсткі рамки, і мама, що хотіла, те робила, якщо мама застосовувала чи тато фізичні покарання до дитини, то для дитини її тіло перестає бути цінністю. І вона дає можливість чужим дядям, тьотям до себе підійти. Зрозуміло, дякую. У нас дзвінок до студії. Так, слухаємо вас. Добрий день. Я хотів отримати маленьку консультацію в такому от вопросі. В 2 часа ночі я знайшов дитину. Привел его домой и вызвал наряд полиции. Сказал, что вот ребенок потерялся, но я шел из работы, и, конечно, что смены. Ребенок где-то лет 5 сидел по подъездам и плакал. После этого меня полиция наша, не коррумпированная, месяц нарочила. Скажите, пожалуйста, что, как так? Мне самому надо было оставить ребенка под подъездом маленького, пускай бы он дальше плакал, потом это сама был дождь. Как в такой ситуации правильно поступить? Спасибо. Дякую вам за запитання. Я не зрозуміла, поліція, що місяць потім... Я так зрозумів, ну, застосовувала до нашого глядача засоби до судового розслідування. Ага. Справа в тому, що наш глядач абсолютно сумлінно і правильно поступив як громадянин, що він заявив до поліції. Так і потрібно робити. Але ви мусите розуміти, що дійсно ви потрапляєте під коло підозрюваних. Така методика розслідування. Так. Що першими потрапляють під коло підозрюваних щодо злочинів щодо дитини, це ті, хто з нею проживає, ті, хто зробив заяву в поліцію, ті, хто знайшов дитину. Чому? Я поясню, це така вже вузькі кримінологічні знання. Справа в тому, що люди, які дуже часто бувають винні у найстрашніших насильницьких злочинах, є найактивнішими помічниками поліції. І це не тільки в Україні. Цей факт зустрічається у книжках з кримінології в різних країнах. От зараз я, приміром, досліджую досвід ФБР американського. Да? Вони теж говорять, що вони першими перевіряють людину, яка заявила. Першими людей, які дуже активні, які допомагають, які постійно питають, ну що там, знайшли вже злочинця. От, тому ви не ображайтесь. Це є методика розслідування. Перевірки, так? Так. Добре, дякую. Скажіть, будь ласка, а як виявити, що дитина стала жертвою насилля? От дуже часто постає питання до мами, яка заявила і з'ясувала, що дитина роками була жертвою насильства, що ви раніше не бачили. І виявляється, що мама не бачила. Да? А найчастіше в поліцію повідомляють навіть не мами, а школа чи садочок, які при огляді помітили, або які все-таки уважніші до дитини. Так от, що змінюється? Змінюється насамперед поведінка дитини. Я не говорю про речі, коли є фізичне пошкодження, біль, плач, тоді вже очевидно. Да? Але якщо дитину щодня на ніч мама миє, то вона зміни на тілі побачить, це перше. Так. А друге – це зміни в поведінці. Дитина замикається в собі,
Якщо розпусник чи гвалтівник десь в колі знайомих, це бувають знайомі, родичі, куми, сусіди, або вже, як я казала, відчим чи батько, тоді по дитині буде помітно ставлення до цієї людини. Якщо буде з'являтися ця людина, дитина буде або миттєво десь ховатися, да? Тобто її реакція буде очевидною. А дитина буде уникати будь-яких розмов з мамою, дитина буде усамітнюватись, що не характерно для дитини. Так. І тому мама, яка уважна до своєї дитини, одразу помітить ці зміни. Так само, як ми помічаємо, як мами, зміни, що дитина захворіла, що у дитини були животик чи ще щось. Як можна уберегти свою дитину від того, щоб вона не стала жертвою розбещення, насилля, педофілів? От в цій ситуації дуже важливо, щоб батьки розділили дитину по віку на дві категорії. Той вік, коли дитина не усвідомлює, що з нею відбувається, і може навіть вам не розказати, це десь до 4-5 рочків. А в цьому віці засіб один і простий. Це тотальний постійний контроль щодо того, де і з ким знаходиться дитина. А якщо є можливість, щоб там була камера відеоспостереження, робіть це, якщо ви залишаєте на чужих людей дитину. Старше цього віку дитина вже повинна чітко знати декілька правил. З чужими людьми вона не спілкується, чужим людям вона ручку не дає, щоб до неї підійшли, взяли її за ручку. Якщо до неї на вулиці хтось підходить, вона повинна миттєво кричати. Що кричати? Кричати – це не мій тато, це чужий дядя. Кричати – допоможіть, це не мої батьки. Да? Дитина повинна знати домашню адресу на пам'ять. Так. Дитина бажано, щоб з нею був якийсь гаджет для контакту з дитиною. Сьогодні їх дуже багато, це не тільки телефон. Вже ж так. І якщо ми говоримо про дитину вже таку дорослу, це вже там 8-12 років, а тоді ми повинні з дитиною вже серйозно поговорити про знайомства в інтернеті, про те, що чужі люди не будуть дружити просто так з дитиною, що у них є якісь вигоди щодо цього, да? Щоб були близькі стосунки. І ключова порада – це ніколи дитину ні за що не сварити. Тому що нам здається, що ми її зараз привчили мити руки оцим своїм криком, коли вона зайшла з хати додому. А насправді дитина це сприймає як те, що завтра вона вам не розкаже, що з нею було, бо вона буде боятися того крику. Тому треба знаходити якісь інші способи виховати дитину, щоб ви першим, а не останнім дізналися про те, що з дитиною відбувається. Так, дякую вам за питання. Ми на зараз перериваємося на рекламу. Залишайтеся з нами. З вами «Школа права» та наша гість Ганна Маляр. Пані Ганна, давайте повернемося до нашого питання. Чому ж все-таки стає людина педофілом та особою, яка вчиняє злочини сексуального характеру стосовно дітей? Якщо ми говоримо про людей, які мають психіатричний діагноз педофілія, то це хворі люди. Да? І це повинні вже пояснювати лікарі. Але їх, я повторюю, одиниці. Це мізерний відсоток серед тих, хто розбещує і гвалтує дітей. Всі інші – це є здорові люди. А от що відбувається з здоровими людьми, це дуже цікаво. Те, що встановлює і вітчизняна наука, кримінологія, і західна, механізм дуже простий. Спочатку дитина з дитинства мала складні стосунки з батьками. Це зазвичай, по-перше, батьки, які розлучаються дуже гучно і втягують дитину у свої проблеми, і дитина це спостерігає, її, значить, то мама, то папа виховують постійно ці речі. Другий елемент – це те, що дитина проявляє акти жорстокості по відношенню до тварин, в неї може бути схильність до підпалів, активніша значно, ніж в інших дітей. І роль матері, ключова є роль матері. Авторитарна мама, яка виховує сина у тотальних обмеженнях, у тотальній критиці, що він в усьому не такий. Так.
відіграє ключову роль у формуванні людини, яка потім буде мати розлади статевого потягу. І вже реалізується це у формі насильства чи ні, ніхто не знає. Повинен бути оцей спусковий механізм. Ним може стати або дійсно якась непоправна жорстокість з боку мами, або ж з боку жінки, яка або покинула цього чоловіка, або це було якесь кохання без відповіді, або вона образила його в чоловічому сенсі, посміялася з нього, принизила якимось чином. Тобто, що може стати оцим пусковим механізмом і коли він відбудеться, ніхто не знає. Але підготовка до цього відбувається в дитинстві. Тому, аби і так само, до речі, і психологія жертви формується через авторитарну маму. Тому добре, що нас дивляться глядачі, і я хочу просто жінкам сказати про їхню відповідальність, якщо вони виховують хлопчика, що дуже важливо не бути авторитарною мамою. Так, зрозуміло відноситись до своїх дітей. Ганна, скажіть, будь ласка, яким чином, от з європейського досвіду вашого, яким чином за кордоном борються з явищем розбещення дітей та сексуального насилля з дітьми? Ну от для написання законопроекту, який досі не можуть ніяк прийняти, мені довелося вивчати досвід інших країн, що роблять там. Є перша аксіома: людина, яка вже вдалася до статевого насильства по відношенню до дитини, не підлягає виправленню. Тобто немає таких інструментів, там, от у нас кажуть, от, значить, місця позбавлення волі, хай там 10-15 років відбуде, і тоді він буде знати. Ні, він нічого не буде знати. Ми його виправимо, все буде добре. Це не виправляється. Якщо ми говоримо про педофілію як психіатричний діагноз, то, от, приміром, в Німеччині працює така програма, яка пропонує людям, які в собі відчули статевий потяг до дітей, звернутися абсолютно у секретному режимі, да, прихованому, до лікарів, повідомити про це, і з ними проводять певну терапію. А це не означає, що людина виліковується, на сьогодні ці факти невідомі, але терапія убезпечує людину від застосування насильства. Так. Якщо ми говоримо про вже факт, який здійснився, тобто є людина з психіатричним діагнозом педофілія, але вже вдалася до насильства, тоді є такий варіант, як застосування хімічної кастрації до таких людей. Так, а що це таке? Це дуже цікаво, теж у нас дуже багато міфів, всі думають, що це там щось один раз і назавжди роблять, і більше, значить, ніколи вже статевого потягу не буде. Це не так. Хімічна кастрація – це застосування певних хімічних речовин, зазвичай це ін'єкції і додаткова терапія пігулками, які мають дуже обмежений короткий термін дії, це близько 3 місяців в середньому, після чого повертаються всі статеві функції. Але, да, ключове питання. Це допомагає якось боротися із статевими злочинами проти дітей. З одного боку, на 100% це не вирішує питання, тому що команду до статевого насильства дає мозок. І іноді такі люди, не маючи вже цього статевих оцих збудження, гвалтують дітей, приміром, предметами. Але застосування хімічної кастрації, це вже підраховано, в Європі в 4 рази знижує рецидив проявів такого насильства з боку осіб, які вже це вчинили. Тобто в будь-якому випадку це краще, ніж не застосовувати до хворих педофілію хімічну кастрацію. Будь ласка, дана процедура – це є покарання чи це лікування? Якщо ми говоримо про ті зміни, які от ми пропонуємо, колектив співавторів у законопроєкті, то це захід медичного характеру і не примусовий, а саме добровільний. Так? Ми не говоримо в жодному разі ні про яке насильство щодо самої людини, але є країни, в яких це застосовується, в тому числі і за рішенням судових органів. Так? Якщо ми говоримо от
наприклад, про той же досвід Німеччини, то кілька осіб там вже проходять цю терапію, да, після вчинення насильницьких злочинів, проходять цю хімічну кастрацію. Дійсно, не є побочні ефекти у виді, там, ну, можливе, там, підвищення цукру в крові, такі речі. Да. Це те, на що нарікають сьогодні правозахисники в Україні. Але давайте, що ми ставимо на ваги? Ми ставимо на ваги статеву нетерканість дітей. Психічно зломана повністю дитина. Да, зломана – це ніяка реабілітація там вже не допомагає відновити. І, можливо, навіть не одна дитина. І не одна дитина, да, і ми ставимо на ваги. І можливі хворобливі наслідки, які ще можна вилікувати у людини, яку не можна нічим зупинити. Так. Якщо ми говоримо про людей, які, значить, здорові, тобто не хворі на педофілію, але гвалтують дітей, там теж все дуже сумно. Тому що вони все одно будуть вдаватись до рецидиву. І є такі дослідження, що якщо вже один раз було насильство, то далі все по наростаючій піде. Так. Тому єдиний варіант – це ізолювання. Ізолювати цих людей. От я пропоную, моя жорстка позиція професійна, ізолювати довічно. Так. Якщо один раз було таке зґвалтування, воно доведене довічно. Це не смертна кара, тому у людини, якщо вона, не дай Боже, не винувата, її притягнули до відповідальності, буде час для того, щоб довести, що вона не винувата. Але якщо винувата, ізолювати від дитини, як від дітей в цілому. Якщо ми, приміром, поговоримо про досвід Ізраїлю, вони не ізолюють, але вони людині на все життя одягають електронні контролюючі прилади, приміром, там браслет, і забороняють наближатися до шкіл, дитячих садочків, там ближче, ніж на пів кілометру, приміром. І от якщо вони це роблять, то в поліцію приходить сигнал, що от людина порушила цю заборону. Якщо в Україні будуть такі технічні можливості, то це було би ідеально, звісно. А який механізм вирішення даних проблем пропонує ваш законопроект? Ну от ключове, і ключова новація – це введення реєстру осіб, які вже засуджені за статеві злочини проти дітей. Так. От для чого цей реєстр? Тому що дуже багато, значить, вже міфів пішло, що його можуть там використовувати проти опонентів, там ще щось. Значить, перше, особи, які мають схильність до статевого потягу до дітей, воліють влаштовуватись на роботу у дитячі заклади. І тому наша задача – убезпечити дитячі заклади від них. От в Україні був випадок буквально минулого року, де особа вже раніше притягалась до відповідальності за статеві злочини багато років тому, але тепер працювала в дитячому таборі з дітками. Щоб такого не було, пропонується, щоб закон зобов'язував керівників дитячих закладів приймати на роботу особу тільки з випискою з такого реєстру, що людина не притягалась до відповідальності за статеві злочини. Цей реєстр в Україні на сьогодні буде напівзакритий. Тобто він відкритий тільки для правоохоронців і він відкритий для, ну, очевидно, працівників там, чи управління освіти, чи міністерства. Це ж механізм цей не вирішений. Але щодо людей, які кричать, давайте його відкриємо, в Америці відкрили, в Польщі відкрили, і будемо відстежувати цих педофілів онлайн, де він там дівся. Американці справді відкрили, дійсно, поки що працює сайт, ви заходите, нажимаєте прізвище і бачите адресу, де він проживає. Але самі американці вже про це пошкодували і кажуть, що будуть вносити зміни. Чому? Тому що вони практично довели до нуля латентність, тобто до нуля кількість повідомлень. Із сімей перестали повідомляти про насильство, тому що бояться, що їхні члени сім'ї, бо це ж в сім'ї відбувається, потраплять в цей реєстр, і вся держава, і родичі, і сусіди будуть знати, що там в сім'ї було. Хоча, якщо не повідомляти в реєстр, то саме судове засідання може бути закрите, і ніхто про це знати не буде. Тому у цієї відкритості є отакий інший бік, що ми взагалі перестанемо знати про ці насильства. Тому ми пропонуємо такий серединний варіант, що відкритий тільки для фахівців. Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, на сьогоднішній день наше законодавство готово, пристосовано до цих нововведень, що ви пропонуєте? Що стосується реєстру, то я думаю, що технічних проблем з цим не буде. Але дійсно, якщо ми говоримо про застосування тієї ж хімічної кастрації, тут може бути питання, тому що потрібні спеціальні, ну, я вважаю, що закриті медичні заклади, де ця кастрація буде застосовуватись. Ну, кастрація уколи, щоб люди розуміли, такою простою мовою скажу. Чому? Бо, ну, уявіть собі, Дарницький районний Києва,
дитяча поліклініка, поряд доросла, вони в одному дворі, і от він ходить собі в дорослу через дитячу в один двір, заходить для того, щоб отримати цю терапію. Це ненормально. Друге, якщо людина абсолютно вільна у тому, щоб прийти на цей укол, отримати його, то вона так само вільна для того, щоб вжити протидію. Я не буду з ефіру назву цих препаратів називати, але вони існують для того, щоб знешкодити, значить, дію хімічної кастрації. Тобто нам потрібно продумати цей механізм контролю. Якщо він вже отримує цю терапію, то щоб принаймні вона була ефективною. І це виклик, але ми повинні з цими викликами справлятися, бо на кону наші діти. Так. Будь ласка, ви казували, що, наприклад, один укол хімічної кастрації, він там близько 3 місяців діє. По практиці закордонній призначається якийсь строк, наприклад, там півроку, рік, 3 роки застосування цієї терапії? Чи це одноразова якась процедура? Якщо ми говоримо про хворих на педофілію, все-таки та інформація медична, яка на сьогодні є, є рекомендації пожиттєвої терапії. Але якщо ми говоримо в юридичній площині про, приміром, альтернативу позбавленню волі, як це в Україні є, то це, звісно, що на певний час. І в європейських країнах, якщо це за рішенням суду відбувається, то це застосовується на певний час. Так. Ну, на сьогоднішній день в Україні у нас виключно покарання в вигляді обмеження волі, правильно? За злочини статевого характеру стосовно дітей. Ну, є, значить, ми говоримо про позбавлення волі і максимальний термін, що у нас 15 років максимальний термін. Ну, це коли настали тяжкі наслідки, якщо там, тяжкі чи дитина наслідки, померла. Якщо чи... ні, то навіть менше. Там до 7 років. Більше того, от на даний момент у нас є 2 різні статті по зґвалтуванню. Якщо це природній шлях, тобто якщо злочинець – чоловік, а потерпіла дівчинка – це природній шлях, це одна стаття. Якщо потерпілий хлопчик і гвалтівник хлопчик – це інша стаття. І уявіть собі, що щодо малолітніх, там різняться санкції. Я страшні речі зараз скажу, але в нас за дівчинку більший строк, ніж за хлопчика. І, можливо, це помилка законодавця, недогледів, а можливо, умисел. І наш законопроект так само пропонує урівняти, тому що це так неправильно. Бути. Це неправильно. А скажіть, будь ласка, на сьогоднішній день з вашої практики, зі статистики, все ж таки більше дій сексуального характеру стосовно хлопчиків, дітей чи дівчинок? Якщо ми говоримо про сім'ї, то найчастіше це є потерпілі дівчата. Ну, це складно сказати, що найчастіше трохи більше так, дівчата. Так. Але сьогодні тенденції йдуть до того, що і хлопчики так само і в сім'ях, і з боку дорослих на вулицях стають потерпілими від статевих злочинів. Тому я би не заспокоювалась на місці батьків там хлопчиків, приміром, тому що по суті в однаковій мірі є вирогідність того, що дитина може стати жертвою насильства. Пані Ганна, скажіть, будь ласка, а от коли буде існувати, наприклад, у нас в Україні реєстр, коли буде існувати процедура, наприклад, хімічної кастрації, ми говорили про те, що надзвичайно тяжко доводити дану категорію злочинів. Чи не буде зі сторони когось з батьків чи інших осіб зловживанням стосовно, наприклад, тих же самих якихось вихователів, одного з батьків, щоб до них з метою якогось впливу, помсти, застосовувати даний вид покарання, характер застосування? З урахуванням того, що, наприклад, в реєстр будуть попадати вже люди пожиттєво. Ми не можемо виключати такі види помсти, але ми і не можемо заперечувати те, що на сьогодні, якщо людина має такий статевий потяг і належить до вищих соціальних прошарків, а серед тих прошарків дуже багато людей з такими статевими розладами, так, я маю на увазі топ-бізнес і топ-політику, то вони зловживають по-іншому, їх неможливо притягти до відповідальності. Тому в нас є проблеми з двох боків. З одного боку, дійсно, можна звинуватити невинувату людину, але на те є слідство, на те є адвокат,
грати. З іншого боку, у нас дуже складно взагалі притягти до відповідальності винну людину, якщо вона має інструменти впливу дуже серйозні. Ну, на сьогоднішній день з моєї практики дуже тяжко притягти і ту особу, яка має пряме відношення до злочину і не є десь там топом чи впливовою особою. Так, якщо немає напряму відеозаписів з місця злочину, якщо немає на дитині отаких візуальних пошкоджень статевих органів, то дуже складно довести якісь розпусні дії, розбещення. Абсолютно так і є. Тому і висока латентність цих злочинів. Тому їх значно більше, ніж ми про них знаємо. Скажіть, будь ласка, пані Ганна, повернемось до вашого законопроекту. Все ж таки, яка вірогідність того, що в найближчий час його все ж таки приймуть? Оскільки цю тему не можна замовчати, тому що у нас от практично там щотижня з'являються в ефірі ці випадки, я сподіваюся, що осінь з того і почнеться, що буде прийнятий цей законопроект, тому що він вже зареєстрований, він вже опрацьований неоднократно, да, групою співавторів. Я знаю, що от в травні і в червні до нього приєдналися і підтримали ще там декілька десятків депутатів, і я сподіваюся, що цей законопроект буде прийнятий вже цієї осені. Як довго вже цей законопроект, ви працюєте над цим законопроектом і інші співавтори? У мене відчуття, що це вже близько 2 років відбувається, і насправді між самими співавторами складно дійти згоди на предмет відкритості і закритості реєстру, на предмет хімічної кастрації, так, і на предмет, як не дивно, збільшення відповідальності для осіб, які вчинили такі злочини. Тому що наше законодавство встановлює чітко ці 15 років позбавлення волі. Це ще колись був максимальний європейський стандарт. Я пропоную ці терміни збільшувати. Навіщо збільшити? Я взагалі за те, щоб це було довічно. За всі випадки гвалтування дітей. Але добре, якщо ми повинні шукати компроміс, то давайте хай це буде максимальний термін по роках. Щоб ця особа дожила до того віку, коли вже ці злочини не вчиняють просто. Да? Я про це говорю. Так. І коли мені нарікають, що є якісь там європейські стандарти, гуманізація нашого законодавства, там покарання. Я це все розумію. Але це ж не в нас, а в них розміри покарання 84 роки позбавлення волі, 326 років позбавлення волі. Правильно? Тобто вони убезпечують своїх дітей, а ми повинні, значить, гуманізувати. Я вважаю, що гуманність може стосуватись всього, чого завгодно, крім насильства щодо дітей. Так. Скажіть, будь ласка, на сьогоднішній день ваш законопроект вже на слухання направлено, зареєстровано, направлено? Він зареєстрований, це 6607, і я сподіваюся, що от вересень з нього почнеться. Тому що дуже багато і журналісти приділили, я дякую всім, увагу, і телеканали, і преса, і газети. І я сподіваюся, що ми всі разом спонукаємо депутатів натиснути кнопку «За». Так. Тобто ми вже його можемо, наприклад, чекати там от вже за декілька місяців. Я сподіваюся, що так і буде, принаймні, що нам вдасться хоча б створити реєстр цих осіб і не допустити їх у дитячі заклади. Зрозуміло, дякую. Наш ефірний час впливає. Що ви можете порадити нашим глядачам, на що звертати увагу? Коротко, будь ласка, підсумки нашої програми. Я раджу бути уважними до своїх дітей. Я раджу не карати своїх дітей для того, щоб вони вам довіряли, говорили, що з ними відбувається. Я раджу навчити дитину поваги, любові до свого тіла, щоб до неї ніхто, крім мами, не доторкався. І слідкувати, де знаходяться ваші діти і з ким вони знаходяться, бо тільки ваша пильна увага може убезпечити дитину від такого насильства. Дякую вам. З вами була програма «Школа права» та я, адвокат Олександр Панченко. До зустрічі в ефірі.